Вітаю, ми розпочинаємо інформаційний день п'ятниці, 10 травня, у студії Ольга Тимуляк. Частина Личаківського району буде сьогодні без води. Це пов'язано із проривом трубопроводу на вулиці Яловець. Воду вимкнуть о 9-й ранку, а відновити мають до 17-ї години. Без води залишаться вулиці Личаківська, Яловець, Голубця, Букова, Дріжджева, Милорадович, Бахматюка, Зборівська, Січнева, Горівська, Поморянська та Пасічна. Із докладним переліком будинків, які будуть без води, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Центр надання адмінпослуг на площі Ринок тиждень не працюватиме. У приміщенні проводитимуть ремонт. Про це інформують у прес-службі мерії. Закриють ЦНАП у понеділок, 13 травня. Усі необхідні адміністративні послуги мешканці зможуть отримати в інших ЦНАПах за адресами вулиці Левицького, 67, генерала Чупринки, 85, Виговського, 32, Хвильового, 14А, Шевченка, 374 та проспекті Червоної Калини, 72А. Львів'ян запрошують на святковий концерт до Дня матері у Парк культури. В неділю, 12 травня, там виступатиме симфонічний оркестр Львівської філармонії, хорова капела «Дударик» та інші музиканти. Про це інформують організатори на сторінці у Фейсбук. Початок о 12-й. Також концерт до Дня матері організують у Шевченківському гаю. Там співатимуть ансамблі «Джерело», «Черемош» і «Карпати» та львівські артисти. Початок о 14-й. День матері у світі відзначають у другу неділю травня. В Україні його святкують із 2000 року. У святкові та вихідні дні у Стрийському парку курсує потяг «Вітерець». Їздить він від станції «Сонячна» до станції «Паркова» від 12 до 16.45. Це 68-й сезон дитячої залізниці. У поїзді, якими керують школярі, їхала і наша Ліля Гончарук. Цей потяг вже 68 років поспіль курсує дитячою залізницею. Машиністи, провідники, диктори – тут школярі. Локомотивом керує 11-річний Назар Маланчук. Його маршрут триває близько 10 хвилин. Це дві станції. Пульт управління, гальма, свисток, купа клапанів. Перший рік я ходив на диктора, на молодшу стрілку, дублером переважно з'їздив. Другий рік мене вчили на стрілці, на ДСП вже міг піти, на помічника здавати. На третій рік я вже був досконалений. Це дуже велике переживання. Коли їдеш, не знаєш, що може статися з технікою. Може загорітися, можемо зупинитися. Може підвести колісна пара, і ми можемо зійти з рейок. Так що це велике переживання. Добре. Я працюю в цьому вагоні номер 4 провідником. Мої обов'язки входять стояти на пероні і слідкувати за пасажирами. Тобто вони до мене підходять, я беру в них квиточки, роблю контроль. Цього сезону практику на дитячій залізниці проходять 500 дітей з 20 шкіл Львова. Як ми ходимо туди на заняття, ми їх розповідаємо, курс навчання проходимо. Всі, хто зацікавився, проходимо інструктаж з охорони праці. Що можна робити, що не можна, детально дітям пояснюють, тому що самі розумієте, що залізниця. Провідники – це перший рік навчання, провідники, ревізори, диктори – такі легші посади. Дітки, які ходять вже другий рік чи третій, вони вже машиністи, помічники, вже начальники станцій. Повністю діти, ми тільки за ними допомагаємо, дивимося, контролюємо, щоб нічого не сталося. Поїзд від станції «Сонячна» до станції «Паркова» буде їздити до вересня. Ліля Гончарук, Олег Греб, ЮА Львів. І про погоду. Сьогодні на Львівщині хмарно з проясненнями, короткочасний дощ, гроза. Вдень подекуди град. Температура повітря коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Далі в ефірі «Добрий ранок». Мої колеги розкажуть ще багато цікавого.